ефірі новини на Суспільному. Мене звати Оксана Гуцул. Вітаю. Сьогодні розкажемо, зокрема, про таке. Адвокат просить повернути справу на дорозслідування. Як у Ростові судять кримських татар? Півроку за ґратами. Історія сім'ї політв'язня Руслана Місутова. Адміністративний позов на окупаційного начальника СІЗО Сімферополя подав адвокат кримського політв'язня Джеміля Гафарова Ріфат Яхін. Про це новинам на Суспільному повідомив сам адвокат. За його словами, причина позову – відмова в проведенні медичного обстеження Гафарова. 5 ноября канцелярией следственный изолятор номер 1 города Симферополя принято мое заявление с требованием провести метаосвидетельствование в отношении Гафарова на наличие у него тяжелого заболевания, препятствующего содержанию под стражей. В течение следующего рабочего дня должен рассмотреть по закону и принять решение. И с 5 по 18 ноября я не получил никаких уведомлений ни о направлении его на метаосвидетельствование, ни об отказе от проведения метаосвидетельствования, что также по закону является нарушением. Раніше Яхін розповідав Суспільному, що стан Гафарова критичний, а в слідчому ізоляторі відмовляються передавати йому ліки. Нагадаю, Джеміля Гафарова звинувачують в участі в забороненій у Росії та окупованому Криму організації «Хізбут-Тахрір». Окупанти заарештували його 27 березня 2019 року після обшуку в його будинку. Вироки проти кримських татар, яких звинувачують в участі в терористичній організації, формальні і дублюють один одного. Про це на суді сказав адвокат Олексій Ладін, повідомляє «Кримська солідарність». У Ростові-на-Дону вдруге розглядали, по суті, справу другої бахчисарайської групи з фабрикованої справи «Хізбут-Тахрір». Більше розкажуть мої колеги. У Південному окружному військовому суді Ростова-на-Дону розглядають справу стосовно 8 кримських татар. Їх звинувачують в участі в організації «Хізбут-Тахрір», забороненої в Росії і окупованому Криму. До зали пустили 30 людей. Після виступу незаконно обвинувачених суддя оголошує перерву. Получилось у них там з підсудимими конфлікт. Адвокат сказав, нам треба пообщатися з підсудимими. Ну, суддя демонстративно сказал, мы уходим на перерыв, пускай адвокат общается, а остальных всех присутствующих из зала выгнать. Но я не сдержал эмоций и сказал, а что вы обращаетесь как скотины с людьми? Они взяли мою фамилию, записали, паспорт забрали, сфотографировали данные. І вигнали із зала суда, удалили із зала суда. Адвокат Олексій Ладін на суді заявив про неспроможність звинувачення і попросив повернути справу на додаткове розслідування. Це обвинительне заключення і формулювання в цьому обвинительному заключенні практично слово-слово до запятої повторює обвинительне заключення по аналогічним уголовним ділам, які вже розглядалися в цьому суді і по яким винесені приговори. Про те, що обвинувачення не відповідає дійсності, а переслідування має політичний характер, заявили і самі підсудні. І само обвинення не содержить навіть з юридичної точки зору якихось доводів і основ. І весь світ це признав, що дане уголовне справа, як і всі інші, це просто політичні репресії проти інакомислення. Це не що інше, як очевидна попытка дискримінації по національному і релігійному признаку. Наступне засідання відбудеться 27 листопада. Руслан Халабов, Ілля Тарасов. Новини на Суспільному. Крим. Майже півроку окупанти утримують в СІЗО кримчанина Руслана Місутова. Вчора окупаційний Верховний суд Криму продовжив йому запобіжний захід до лютого. Російські силовики затримали Руслана в червні цього року. Вдома на нього чекає хвора на онкологію мама і двоє синів. Щовівторка в рамках проекту з громадським об'єднанням «Кримська солідарність» ми розповідаємо про політв'язнів Кремля. Як зараз живуть рідні Руслана? Дивіться далі. Та Руслан крикнув, говорить: «Дайте маме, говорит, со мной попрощаться!» Потом он, Руслан сам подошел, вот так, обнял меня, она, мама, не плачь, мама, не плачь. Вот так, потом наручники вот так одели его и стали уводить. И тут люди все стали кричать, все выкрикивали, кричали: «Как вам не стыдно? За что его забираете? Он ни в чем не виноват».
Це мама Руслана Мисутова. Його затримали 10 червня цього року і звинуватили в участі в забороненій в Росії та окупованому Криму організації «Хізбут Тахрір». Чоловік 30 їх було во дворі. Кров. Все в масках чорних. І дві пам'яті, дві дівчинки молоденькі були. Вот этот мой внук Мисутов Рамазан. Год рождения 2001 года рождения. Да. Да, мяга китидих. Мне вот 18 лет ему исполнилось. И он будет забирать его в армию. Руслана сынай. Руслана. А отца забрали, а его отца забрали? Отца забрали, а его хотят в армию забрать. Вот как вы думаете? Они всегда с отцом вместе вот рассаживали вот эти хурвушки, гранаты вместе с отцом. Выращивали рассады, и отец постоянно весной продавал эту рассаду. Ну, Руслан жил в основном за счет своего огорода. Он выращивал и рассаду, отростки деревьев, саженцы вернее, продавал. Выращивал вот хурму, инжир, гранаты, пчел держал. Ну, было, конечно, очень красиво все, но сейчас, как видите, все заброшено, потому что за огородом смотреть просто некому. Пчелы, конечно, все тоже разлетелись, уже некому смотреть за ними. То есть все в упадническом состоянии. Руслана не хватает ему. Сергій Швець, новини на Суспільному, Крим. Знести храм у Євпаторії – таке рішення ухвалив окупаційний Євпаторійський міський суд. Виконати його має Православна церква України, якій і належить храм. Відповідне рішення опубліковане на сайті суду. Також повідомляється, що на оскарження у Православної церкви України є місяць. Нині ми намагаємося зв'язатися з архієпископом Сімферопольським і Кримським Климентом та його адвокатом для уточнення деталей. Це приміщення церкви, яку окупанти вимагають знести. У судовому позові йдеться про те, що в української церкви немає документів для будівництва на вказаній ділянці. Раніше архієпископ Климент розповідав, цю церкву збудували ще до окупації і всі необхідні документи у них на неї є. Нагадаю, в лютому окупаційна влада Криму вимагала звільнити приміщення собору рівноапостольних Володимира і Ольги у Сімферополі в окупаційному міністерстві майнових і земельних відносин. Тоді пояснили такі дії закінченням терміну договору з Кримською єпархією Київського патріархату. Документи на реєстрацію українського православного приходу в Криму відповідно до окупаційного законодавства архієпископ Климент подав 23 березня. Окупаційна влада Криму тоді відмовила в реєстрації. Звільнення заручників, деокупація Донбасу та місцеві вибори – такі питання планує обговорити президент Володимир Зеленський на зустрічі в нормандському форматі із лідерами Німеччини, Франції та Росії. Він сказав про це на спільному брифінгу з прем'єр-міністром Чехії Андреєм Бабішем. Вони назвали зустріч початком рестарту у стосунках між країнами. Бабіш у своїй промові сказав, що підтримує територіальну цілісність України. Я приїхав з однозначним повідомленням про те, що ми підтримуємо Україну та її народ. Ми не сприймаємо і засуджуємо російську агресію на сході країни та нелегальну анексію Криму. ООН опублікувала загальну декларацію прав людини кримсько-татарською мовою. Знайти її текст можна на сайті Всесвітньої організації. Підтвердив нам інформацію голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Іскендер Барієв. За його участі відбувався переклад декларації кримсько-татарською. За словами Барієва, це 521-й переклад тексту декларації іноземною мовою. Дуже важливе событие для кримськотатарського народу, я думаю, для України в цілому, тому що це перший документ на кримськотатарському язикі, який розміщений на офіційних ресурсах Організації Об'єднаних Націй. Більш глобальний процес. А понятно, однозначно, именно политическим заключенным декларация на кримськотатарському язикі особо не поможе. И, скажем, делать какие-то иллюзии в этом плане не стоит, но я просто здесь очень важно дать посыл, хотя на самом деле, может быть, и поможет. В том плане, что мы сегодня говорим о субъектности крымско-татарского народа, мы говорим о том, что крымско-татарский народ существует, что существует язык крымско-татарский.
Загальну декларацію прав людини кримсько-татарською мовою представили 24 жовтня в Києві. Над її перекладом працювали філологи, журналісти, викладачі кримсько-татарської мови приблизно тиждень. Перекладали з російської, англійської, а також турецької та інших тюркських мов. Нагадаю, загальну декларацію прав людини ухвалили на третій сесії Генеральної асамблеї ООН в грудні 1948 року. Омбудсменка Людмила Денісова обговорила співпрацю у звільненні політв'язнів з головою кримсько-татарської діаспори в Стамбулі Джелялом Ічтеном. Про це новинам на Суспільному розповів сам Джелял Ічтен. Українська омбудсменка передала списки кримсько-татарських політв'язнів усім учасникам Стамбульської міжнародної конференції, а також сказала, що передала такий самий список президенту Турецької республіки Реджепу Таїпу Ердогану. На тепер це всі новини. Далі в ефірі «Тема дня Крим» з Ларисою Волошиною. Ларисо, про що поговорити сьогодні? Вітаю, Оксана. Доброго вечора, шановні друзі. Сьогодні ми будемо говорити про українську церкву в окупованому Криму. А допоможе нам розібратися в деталях В'ячеслав Горшков, релігіознавець, а також експерт з релігії. Дочекайтеся. Тема дня Крим вже за мить. Наступний випуск новин дивіться кримсько-татарською о 20:40. Підписуйтесь на UA Крим у Фейсбук. Гарного вечора.